Мирос, добре, ти не знав, власне, Романа, але тобі довелося у процесі роботи над фільмом працювати і спілкуватися з його рідними. От, друзями? Так, рідними, друзями. Але ми хочемо зараз так, про родину. Які враження тебе від цієї родини? Як ти гадаєш, чому саме в їхній родині народився такий хлопчина? Ну, будь-мо, кажемо так, ти кажеш не герої, бо просто прийшли на Майдан. Ні. Ви неправильно зрозуміли. Герої. Але чому не герої ще і ті, яких не вбили? Я взагалі вважаю, що в той час, розумієте, зараз сьогодні, ми вже забули дещо, як воно було. Але тоді, в той час, просто прийти на Майдан, мені здається, це вже був героїзм величезний. Тому, яке враження у тебе від цієї родини? Наскільки нам відомо, знову ж таки, ми це все заочно десь читали, чули, що на формування Романа дуже вплинув його дідусь. Пан Мирослав. Пан Мирослав. Його теж пан Мирослав, так? Так. Пан Мирослав, ти з ним спілкувався? Я спілкувався з усією родиною. Ми там позаписували море інтерв'ю, частина яких не ввійшла в фільм. Але я вам можу... я казав, що в мене зараз би був зовсім інший фільм про Романа Горика. Зовсім інший. Хоча я вже по самому ходу роботи над фільмом, вже в мене було намагання багато що змінити. Але це притаманно творчим людям. Ні, але це важливо. Це відповідь якраз на ваше запитання. Що мені треба було змінити? В мене з'являлося переконання, що його дуже у великій мірі виховала і вулиця. І от в цьому його героїзм, тому що він не пішов по шляху наркоманії, п'ятики і так далі. Ромко останні свої роки був відданий більше ідеї, вулиці. І, ні, ну, про ідею ви будете так, говорити, так. А я буду про те, що про своє сприйняття, так як ти це зробив. І почали спливати деякі, будемо казати, оці вуличні речі. Але мене попросили, в тому числі один із працівників телебачення Галичина, що для майбутнього не потрібно деякі речі витягувати на світ Божий. І я погодився. Так, тому що можна зараз, ми всі не безгрішні, і зараз, якщо наш нутрощі, там, я знаю, білизну всю наверх витягнути, то ми будемо не такими пухнастими і красивими. Тому я чітко усвідомив, що треба окремо борщ, окремо мухи, те, що в нього були свої слабості там і це одне, а те, що людина... Знаєш, але ти правильно, що ти над цим задумався. Я згідна з тобою, що не потрібно, можливо, геть усе наверх витягати, але разом з тим, знаєте, часом от дітям ми вкладаємо в голову, що ну, герої – це щось такий глянц, ну це вже такий він розумний. А виявляє... Ідеалізує дуже часто. Так, а в результаті виходить зовсім не те. Героями стають якраз ті бунтарі, які йдуть супроти там часом, і батькам заперечують, такі якісь сміливі, які хочуть доказати щось собі і іншим, довести, розумієте? І от мені здається, що героями стають якраз не хлопчики, паїньки, як ми кажемо, а ось такі якраз хуліганісті хлопці. О, він якраз був хуліганом. Супер, супер слово, так. Ну, бо я вірю, що саме такі стають герої. Є, як би по-українськи, безбашений. Ой. Ну, от є російське слово, безбашений. Ну, інколи є російське. І я думаю, що це стало ключовим у тому, що з ним сталося. Він ліз туди, куди, можливо, і не треба було лізти. Хоча я коли приглядався до кадрів, де сидів Ромко, де його застрелили, я щось не можу уявити, з якого боку... Ну, я можу уявити, з якого боку застрелили. Але куля спереду просто не могла проникнути. Так, підло і цинічно стріляли у спину. Але ти знаєш, я собі думаю, якби Роман... що це снайпер стріляв, тому він знав, куди стріляти. Так, але ззаду не було снайперів. Вони були спереду. От в чому вся закавика. Ну, ми наразі, звичайно... Ну, ще збоку був профспілковий оцей... Це про що ми говоримо, так. І ще не зрозуміло, досі нема пояснення кадрів Пашинського. Пашинського із снайперською гвинтівкою, який десь
от в тих районах. Але ми сьогодні не про це говоримо. Але, Мирос, ти розумієш? І про це теж. І про це теж. Але, ти знаєш, Мирос, я чомусь переконана, що якби Роман не загинув на Майдані, він був би один з тих, хто би пішов на схід потім. Однозначно. Уже з кулеметом. Але чи ми говорили би про Романа, якби він не загинув? Ну, він був дуже цікавий, давайте так, скажемо але так. Але про нього не говорили. Я думаю, у нього ще він був ще доволі молодий. У нього ще не було 20 років. Він би ще про себе заявив, як не один ним чином, то інше. Я веду до думаю, того, що українська натура, от про нас будуть говорити, що ми великі, після того, як ми нас ногами вперед. Та не конче. А зараз не дуже щось говорить. Пане Мирославе, у мене одразу тоді таке виникає так. Питання. Чи потрібні нам герої такою ціною? Це однозначно, що такою ціною не потрібні. Я якраз на те натякаю. Чи присвоїли би Гурику героя України, якщо б він просто не загинув? Ні. Ну, так ми так знаємо, тому що ні, багато тому, що людей... Ні, тому що оце з того, що я починав. Тому що жодному живому не присвоїли героя. А були безліч поранених, які теж... Ну, чи поранені там. От про це я і говорю. Розумієте, у нас якесь шанування... Самих тих, кому вже однаково, чи його вшановують, чи ні. Ну, але так і з діда-прадіда, так ще і здалека, от, з давніх ще попередніх давніх давен, так і пісні про героїв складали. Вони були як символом, і вони якраз про них говорили для того, аби давати приклад майбутнім поколінням. Тобто про це, я думаю, нам треба абсолютно, говорити. Абсолютно, для цього ця і передача є.